з глини, соломи, все будували хлопці самі. Піч теж, ну це вже не та піч, що була, бо та, що стара, вона розвалилася після деокупації. Тут просто багато таких взривних волн було, і вона була потріскана, вона завалилася. А тут вони зробили собі такий пост, ну, комфортно, є піч, є дрова. Вони собі тут грілися, повносили нашу буржуйку, попалили все, що тут було не прибите, полки, все повносили. Ніде не можна було знайти хлібу, це тільки привозилось десь звідкись волонтерами, і магазини ж не працювали, нічого не працювало. Ну і в нас тут була така точка, куди могли люди прийти і взяти хліба. Зараз ми відновили все, так сказати, меню, яке в нас було до війни. У нас тепер є різні варіанти пирожків, солоних, солодких і різні хліба. Печенька, овсяна, ось кекси скоро будуть. Багато продукції тепер на продаж є, не один хліб.